Полтавщині підрахували всіх учасників АТО. 2800 сімей відправили чоловіків на фронт і 124 не діждалися рідних з поля бою. Євген Положій у книзі «Іловайсько» писав історію фізрука з Гадяча, який кілька діб пролежав серед мертвих однополчан. Безцінний подарунок – до 115-річчя Катерини Білокур у Полтаві показують картину, яку художниця подарувала музею після війни. За 10 хвилин до початку першої установчої сесії Полтавської міської ради 7-го скликання свободівці у холі прочитали молитву, склали присягу націоналіста на вірність народу. Депутати від «Свободи» у міськраді чи не наймолодші, в середньому їм 31 рік. Троє із шести воювали на Сході. Та незважаючи на молодість і відсутність депутатського досвіду, говорять, що серйозно підготувалися і перечитали усі необхідні документи. Це регламент міської ради, статут місцевої громади, закон про статус депутата міської ради, закон про місцеве самоврядування, положення. Є старші, але молодим у нас дорога. І ми дуже, взагалі, це дуже добре, тому що нові генерації, нові люди дають можливість тому, щоб наша міська рада і наша Полтава процвітала. Нова міськрада зменшилася на 8 осіб і помолодшила відсотків на 20, констатує виборча комісія. На столах поки немає іменних табличок, тож декому з депутатів не вистачає місця. Щоб нічого не пропустити, громадські активісти подбали про зручні місця для себе. А журналісти, пам'ятаючи сесію облради, очікують якихось провокацій хоча б від активного у соцмережі новообраного депутата Чередніченка. Він на це тільки віджартовується. Мені казали, що саме ви, от така красива дівчина, агент Мосаду. Це правда чи ні? Розпочали засідання майже вчасно із гімну Полтави. Присутні усі 42 депутати. Попереду сидять члени «Совість України» і прості люди Капліна. Свободівці у вишиванках. Один із найстарших депутатів цього скликання – безпартійний від «Солідарності» робітник станції «Полтава-Київська» Володимир Почориця. Депутатом я був двох скликань Київської району в місті Полтаві раді. Думаю, буду робити для блага Полтави, все від мене залежне. Голова Полтавської міської виборчої комісії Михайло Козиренко урочисто роздав мандати і значки. У друге склав присягу Полтавського міського голови Олександр Мамай. У промові сказав, цитата, «Працюватиметься нелегко, треба гуртуватися». Хтось із зали прокоментував. Шоу починається. Ймовірні кандидатури секретарів від «Солідарності» Андрій Матковський, від рідного міста, колишній секретар міськради Оксана Деркач. До речі, їй депутатством на рівні міста поступився голова політсили Олександр Удовіченко. Дуже приємно, що є представники громадськості. Я думаю, їм цікаво побачити новообраний склад міської ради. Сам міський голова вважає, що секретар міської ради має бути патріотом і людиною стійкою. Про претендентів. Я ще про це не думав, але я думаю, в нас будуть певні консультації, і тоді ми визначимося. «Совість України» – політична сила голови Мамая. Єдина, що повністю оновилася після волевиявлення полтавців. Тому що сіли ми на своїй політичній партії, провели співбесіду і прийняли рішення, хто найкращим буде депутатом, хто найбільше буде співпрацювати з громадою. Об'єднуватись будь-з ким, якщо рішення буде позитивне і корисне для громади. Об'єднуватись раді об'єднання, ні з ким не об'єднуємося. Поки що наш партнер – це «Батьківщина». На підході «Самопоміч». По гуманітарним питанням можна з усіма. Головне їх перевіряти на корупційну складову, скажімо так. А
А от політичні питання – це вже принцип. До прийняття рішень депутати цього дня не дійшли. Після офіційної частини міський голова поспішив закрити першу установчу сесію. Тривала вона не більше півгодини. Олександр Мамай запросив майбутніх голів фракцій 4 грудня на погоджувальну раду о 10 ранку. До безбар'єрності Полтавщині ще далеко, каже людина з інвалідністю, член комсомольської громадської організації Микола Федоренко. Не робіть, будь ласка, для нас без нас. Це найважливіший принцип, який я прошу вас услышати і запомнити. Ще один момент, що стосується комсомольська. Значить, ця програма, про яку я розказував зараз, де приобрели кілька приспособлень, які будуть допомагати людям спускатися по цих ступенькам. Это замечательно, но эта программа работает или 2, или 4 дня в месяц. А я вот сижу перед вами спортсмен, который занимается 4 раза в неделю. Каким образом вот людям, у которых нет, как у меня, банки со стенами этажа, добираться на тренировку? Начальник управления архитектуры и містобудування Полтавской облдержадміністрації Олександр Панков виправдовується. Каже, нині в області, за його даними, 80% усіх споруд доступні до осіб з обмеженими можливостями. Для цього розроблені відповідні програми. При кожній районній державній адміністрації та міській раді створені комітети доступності, які постійно проводять відповідний моніторинг. Продовж останніх років, за результатами проведеної роботи, кількість об'єктів, які потребували пристосування, зменшилась до 1946 об'єктів. На заходи з безбар'єрності, на пристосування об'єктів фізичного оточення та до потреб осіб з інвалідності залучалися як кошти місцевих бюджетів, так і кошти спонсорські. Нещодавно проведена інвентаризація показала, що в області чимало пандусів не відповідають європейським стандартам. Нині їх додатково необхідно встановити ще в більше тисячі будівлях. Ми ножичками своїми виходили всю нашу Полтаву і всю абсолютно по реєстру і по другим районам. У нас все собрано. Это огромный пласт работы. Вы зайдите, пожалуйста, к Ильиной, Панкову и посмотрите вот эти все талмуды. И поверьте, без вот этой системной работы, которая уже создала эту базу, что нужно сделать, что уже сделано, не было бы сегодняшнего этого результата. Голова областной державной администрации Валерий Головко работу своих підлеглих щодо створення безперешкодного життєвого середовища визнав незадовільною. Зібралися всі тут поважні, так називаємо, політична еліта області, і то в чому, то в чому, то в чому, то в чому. А маємо такі приклади. Чи я неправильно говорю? Ну мені соромно перед цими людьми, просто соромно. Тому наше завдання – некрасиво говорити. А якісно робити? Своїм досвідом поділилися представники Кременчука, Миргороду і Комсомольська та самі візочники, які закликали владу дослухатися до їхніх порад при спорудженні цих пристосувань.
Якщо говорити про основні питання, які визначалися демобілізованими як проблемні, то це встановлення статусу учасника бойових дій, отримання соціально-медичної допомоги та психологічної реабілітації, питання щодо працевлаштування та виділення земельних ділянок з різним цільовим призначенням, що є найбільш актуальним. Якщо говорити про статус встановлення статусу учасника бойових дій, то на сьогоднішній день в області встановлено статус учасника бойових дій 2623 особам, що становить 85% від загальної кількості демобілізованих учасників АТО. Органами праці та соціального захисту населення в повному обсязі забезпечується надання державних соціальних гарантій, передбачених чинним законодавством, та впроваджено спрощений механізм надання пільг з оплати житлово-комунальних послуг, що передбачає їх отримання на підставі тільки одержаних посвідчень. Епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекцій на Полтавщині залишається напруженою, повідомляють в обласному центрі здоров'я. Якщо раніше СНІД був хворобою міста, тепер кількість інфікованих збільшилась і в сільській місцевості. Зупинити епідемію має на меті прийнята на Полтавщині обласна цільова програма з протидії ВІЛ-СНІДу. До 400-500 випадків в рік ми фіксуємо нових більше, ніж половина. Це люди в стадії СНІДу. Тобто це вже така от термінальна стадія захворювання, це запізні виявлення. Тому от і мета програми – це забезпечить доступ до тестування. Доступ до тестування загального населення і, як мета, доступ до тестування уразливих груп, там, де сконцентрована наша епідемія. Полтавщина, відзначають фахівці, поряд з іншими, на крок попереду у сфері надання послуг ВІЛ-інфікованим. Головний лікар, СНІД-центр, всі фахові кадри, вони теж готові на співпраці, вони готові втілювати навіть найбільш інноваційні проекти, розбиратися, досліджувати тему, робити певні внески з сторони області. І насправді це для такого проекту технічна допомога, як наш, це дуже сприятливе середовище для втілення проекту. Тому це було вирішальним чинником, чому ми обрали саме Полтавщину. Зробити доступною профілактику та лікування цієї недуги для жителя кожного району Полтавщини намагаються благодійники «Світла надії». Ми повинні зробити все максимально, щоб 90% людей, які потенціально живуть з ВІЧ-інфекцією, були протестовані. Із них 90% повинні стати на учет в центрі СПІДа і в інші медичні учреждення. І 90% повинні пролічитися із них. Це формула, яка обеспечить, це формула, прийнята всіми странами, вона може дозволити обеспечити ефективне протидіяння епідемії ВІЧ-СПІД. Десять переможців конкурсу «20 років аграрної реформи в Україні. Досягнення і проблеми», який проводить фонд Леоніда Кучми «Україна», навчається в Полтавській аграрній академії. Більше того, від цього вишу було найбільше учасників – аж 46. З огляду на таку активність молодих полтавських науковців, підбиття підсумків конкурсу вирішили провести саме в Полтаві. Через зайнятість на політичному фронті сам Леонід Кучма приїхати не зміг, хоча його чекали до останнього. Тому від фонду завітав Павло Гайдуцький, директор Інституту стратегічних оцінок. Йому доручили презентувати нове видання. Книга присвячена 20-річчю аграрної реформи, називається «Аграрна реформа Леоніда Даниловича Кучми в Україні». Чому вона так називається? Тому що всі заходи, які були здійснені у рамках аграрної реформи, були прийняті указами президента в 1995-2004 роках. І 20 років пройшло, ми бачимо, що є результати в аграрній реформі, є зростання виробництва, є покращення фінансового стану. І головне, люди мають землю і мають орендну плату.
Завдання конкурсу – оцінити наслідки аграрної реформи, яку започаткували в 1995 році. Над своєю роботою Олена Яблунько працювала 2 місяці, тому сміливо ділиться результатами своїх досліджень. Результатами роботи виявилось, що за останні 20 років Україна дійсно здійснила важливі перетворення в аграрній сфері, які дійсно вплинули на її розвиток, особливо на розвиток Полтавської області, оскільки вона є дійсно столицею, можна так мовити, сказати, аграрної столиці України. Серед нагороджених і Олена Лисюк. Для студентки аграрної академії це не перша спроба здобуття перемоги в конкурсах фонду Леоніда Кучми. Звісно, дуже велика конкуренція, але, можна сказати, мені не вистачило, було 1 бал. Всього до перемоги, передо мною було там 5 чоловік і різниця в 1 бал. Звісно, було образливо трошки, але я не здалася і вирішила спробувати ще раз. І от, нарешті. Ректор Полтавської державної аграрної академії Валентина Ранчій підкреслює, у виші усіляко підтримують та заохочують студентів до наукової роботи. Певно, саме тому академія четверта серед вищих навчальних закладів, які долучилися до аграрного конкурсу. Перше, це те, що ми, наші кадри до сих пір висококваліфіковані і вони востребовані на ринку праці в нашій Полтавській області. Це перше. Друге, ми були сільськогосподарським інститутом. За ці 20 років ми стали Полтавською державною аграрною академією. Це також наше визнання. Далі, ми відкрили нові спеціальності. Ми із агрономії або із вченого агронома, у нас зараз цей факультет називається агроекології. Ми відкрили іще ряд нових спеціальностей. За 6 років існування конкурс фонду Леоніда Кучми «Україна» нагородив 400 талановитих вітчизняних науковців. Суспільне мовлення в Європі найрізноманітніше. Для українських регіонів важливо концентруватись на новинах, вважають експерти. Найкраще для вас робити у першу чергу новини щоденно, а це означає і у вихідні, бо люди живуть у вихідні. Ви можете робити і документальні фільми, бо люди люблять історії. Іноземні телевізійники відзначають, що стан регіональних телекомпаній в Україні різний. У Полтаві делегація відвідує оновлену центральну апаратну, нову студію та оновлені монтажні на Алтаві. Але замінити техніку мало. Треба й журналістам працювати по-новому. Ми також вчимо мобільних журналістів або відеожурналістів. Коли усе робить лише одна людина у нетрадиційний спосіб, на відміну від журналіста з оператором, бо це дозволить створити більше контенту, більше історій. Після вивчення ситуації у регіонах організація мовників Європи розробить тренінги для українських медійників. Сучасна журналістика – це бесіда з широкою аудиторією. Можливість почути реальних людей. І коли я говорю «реальні люди», це не обов'язкова людина, яка має титул, просто звичайна людина з вулиці, якщо так може бути. Чи можете ви бути звичайним? Але кожен має свою точку зору. Сірком намагається не просто навчати регіональних журналістів, а дати поштовх регіональному телебаченню, незалежному від влади чи комерції. У серпні 2014 року кілька груп українських добровольчих батальйонів та підрозділів Збройних сил України потрапили у так званий Іловайський котел. Наші втрати у найкровопролитнішій битві за Донбас й донині невідомі. Хтось озвучує сотні, інші переконують, полягло більше 1000 українських бійців. Що насправді там сталося, може колись з'ясує слідство. До речі, очевидці трагедії розказують, що жертв у так званому «зеленому коридорі» було б набагато
набагато менше, якби не халатність командування, допотопна техніка і майже порожні ранці санітарів. Коли сумський журналіст почув про розправу під Іловайськом, зрозумів, має писати. Невдовзі ж Євген зустрів волонтерів гуманітарної експедиції «Чорний тюльпан». Лише за 3 тижні пошуковці вивезли з місця боїв 150 тіл. Фотографії вразили положія. Я побачив всі 8-10 спалених колон нашої техніки, а не 2, як розповідали. Було зрозуміло, що нам брешуть. Про пережити письменнику розказали близько 100 очевидців – бійці добровольчих батальйонів «Донбас», «Миротворець», солдати та офіцери 17-ї танкової бригади, прикордонники. Серед них і уродженець Гадяча Володимир Донос. 5 днів поранений фронтовий санітар пролежав серед мертвих однополчан. Вижив, втратив ногу, потрапив у полон до так званих республіканців. Над учителем фізкультури знущалися, катували, але відпустили додому. У книзі є історія її вигаданих персонажів. 1 рік – занадто короткий термін, щоб з'ясувати усі причини і обставини катастрофи. До того ж, офіцери, які тоді командували, й нині на високих посадах, наголосив автор Іловайська. Іловайськ – це метафора. Метафора без відповідальності, метафора того, як ми воюємо. Розумієте, це не тільки те, що відбувалося там, це і зараз відбувається. Мало що змінилося насправді. На виконання указу президента про патріотичне виховання молоді, вона дуже-дуже потрібна і її потрібно вивчати. Євген не прагнув розставити крапки над «і», а хотів показати, коли потрапляєш у криваве пекло війни і не ламаєшся, не втрачаєш гідність, то це подвиг. Роман Іловайськ виданий українською та російською мовами і вже потрапив у 10-ку кращих вітчизняних книг про події у зоні антитерористичної операції. На мій погляд, залишитися людиною на війні – це найскладніше. Навіть не мужність проявити, а от людиною залишитися. А це дуже важливо. Якщо наші солдати, які там, які повернуться, не будуть людьми, не залишаться людьми, загублять цю людяність, це буде не перемога, це буде поразка. Нині в Україні хіба що ледачий не говорить про патріотизм. Та, певно, саме у моменти дискусій варто пам'ятати про Іловайськ. Наш біль, смуток, роздум. І робити висновки. Катерина Білокур жила в селі спочатку з батьками, а потім сама. Дитячі та юнацькі роки минули за прядкою, веретеном та важкою працею по господарству. Хтось подарував їй букваря, і вже в 6 років Катя навчилася читати. На цьому моя освіта початкова, середня і вища закінчилась. Із сумом пізніше згадувала Катерина Васильівна. У школу її так і не віддали. Вона приїхала до Миргородського технікуму керамічного, а там її просто не взяли через те, що у неї не було свідоцтва про закінчення якоїсь освіти. Вуглина з печі та шматок сірого полотна – так почала малювати Катерина. Через заборону батьків з улюбленою справою дівчинці доводилося ховатися. Пензлі для роботи виготовляла самотужки з котячої шерсті, щоб майстерно виписувати найдрібніші деталі своїх квітів. Загалом творчий доробок Білокур – близько 100 полотен. 4 картини зберігаються і в Полтавському художньому музеї. «Квіти в тумані» – картина була виконана в 1940 році, а вже після війни подарована Полтавському художньому музею самою Катериною Васильівною. Пізніше полотна майстрині на міжнародній виставці у Парижі відзначив і відомий іспанський художник Пабло Пікассо. Особливо знаменита робота «Цар Колос», і Пікассо, коли побачив ті роботи, то захопився ними і казав, що якби у нас була художниця такого високого рівня, то ми б примусили заговорити про неї весь світ. А от у Полтаві про талановиту майстриню чули не всі. Ви знаєте, хто така Катерина Білокур? Так, з трудом. Не знаю. Художниця. А що вона малювала?
Святі в основному. Катерина Білокур, ні, не знаю. Катерина Білокур – це відома художниця. Вона в основному любить малювати квіти.